живих, справжніх організацій, які можуть показати таку кількість і таку міць, і таку силу роботи, в Україні мало. І ми одна з них. Ми найголовніша молодіжна організація на сьогодні в нашому українському політикумі. Кожен тут з присутніх долучився вже, якщо ви тут присутні, долучився до великої справи, до порятунку нашої країни. Сьогодні перед Україною стоїть багато викликів – економічних, соціальних, політичних і воєнних. Фактично, Україна знаходиться в кризі, порятунок з якої може бути тільки через радикальні зміни. З одного боку влада, яка розказує, що все добре і буде ще краще, і веде у прірву нашу країну. З іншого боку, манкурти і агенти іноземного впливу, які розказують, що все пропало, потрібно нові революції, протести, бунти, які приведуть до розвалу країни. Сьогодні найбільше, що потребує українець кожен, в той час, коли розказують про те все, як погано, і як всі борються з корупцією, як всі борються за правду, і черга величезна стоїть в лави антикорупціонерів, в лави зрадофілів, в лави тих, хто говорить, що все пропало. Ми пропонуємо альтернативу. Ми сформували економічну програму. Ми сформували пакет реформ, який може відродити нашу економіку. Ми запропонували ліфт соціальний для молоді, яка хоче прийти до влади. Тому що те, що я відчуваю всередині як депутат Верховної Ради і бачу, що відбувається при владі, старі пострадянські еліти йдуть. Старі пострадянські еліти, так чи інакше, їм доведеться рахуватися з нами. Для того, щоб ми могли прийти завтра до влади, для того, щоб ми могли взяти повну відповідальність за стан речей в нашій країні, нам потрібна структура, нам потрібна серйозна команда. Тому що якщо завтра вже ми отримаємо перемогу на президентських виборах і парламентських, нам потрібно буде поставити кадри на кожну відповідальну посаду, на голови радміністрації, на керівники департаментів. І ці люди мають бути українцями і молоді люди, досвідчені, такі як ви, студенти, люди, які закінчили вузи, але не мають поки що шансів реалізуватися. І ми такі шанси даємо ми і пропонуємо, що в Україну Україною повинні керувати українці. Не закордонні варяги, яких сьогодні привозить влада, дає їм громадянство. Вони приїжджають сюди, щоб грабувати країну, щоб розвалювати її. Виїжджають потім, ніякої відповідальності з них немає. Натомість українці, які навчилися, які мають таланти, які мають енергію, ініціативу, не мають шансів зайняти посади найвищі в країні. Це потрібно змінювати. Друге стратегічне завдання нашої команди – це підтримка здорової нації, молоді, науки, спорту, для того, щоб наша нація не деградувала. Нас, на жаль, Україна сьогодні займає найперші місця в рейтингу смертності, найперші місця в рейтингу еміграції. Талановита молодь виїжджає за кордон, не бачить перспектив в Україні, не бачить шансів реалізувати свої таланти. Хоча, насправді, таких талантів у нас дуже багато. За рейтингами IT-сфери Україна займає перші місця в світі, але, на жаль, ми втрачаємо ці ресурси. Ті інновації, які ми пропонуємо світу, на жаль, реалізовуються в Сполучених Штатах, в Європі. Там наші талановиті програмісти та наші науковці реалізуються, але Україна не турбується, не дає якихось площадок для того, щоб реалізуватися. Тому ми беремо на себе відповідальність поки що без влади, але на тому рівні, який ми є, і я вважаю, що позапарламентська навіть діяльність, громадська діяльність, діяльність на вулиці, вона може зробити іноді більш ефективно, ніж держава. Тому що ті, хто керують департаментами спорту, там, в міністерствах спорту, вони, на жаль, відірвані від суспільства, відірвані від реальних справ. І тому ми беремо курс на оздоровлення нації, на те, щоб молодь розвивалася, мала можливості проведення спортивних змагань, спортивних турнірів і так само наукових заходів. Ми з благодійним фондом, нашими товаришами зі стрічки надії, найближчим часом оголосимо всеукраїнський величезний конкурс інновацій з призовим фондом для того, щоб тут українці могли реалізовувати свої інновації, свої винаходи. Те, що є в Сполучених Штатах Kickstarter, де збирають гроші, де допомагають людям просунути їхні стартапи, в Україні такого ще немає, і ми будемо це створювати. Благодійна діяльність. На жаль, сьогодні величезна кількість українців, якщо не більшість, знаходиться за межею бідності. І велика кількість українців нужденних, які потребують допомоги, вони позбавлені такої допомоги від держави, переселенці, сироти,
люди з обмеженими можливостями, всі ці люди, вони потребують нашої з вами допомоги. На щастя, Україна з 2014 року отримала величезний поштовх волонтерства, і ми вперше зіткнулися з тим, що волонтери, благодійники і суспільство може виконувати завдання держави краще. Ми витягнули фронт, ми витягнули, допомогли нашим солдатам і бійцям захистити нашу країну, і я впевнений, що ми зможемо вирішити так само і велику кількість проблем нагальних тут, на нашій території, де немає війни, але є також саме велика кількість проблем. Просвітницькі проекти та навчання. Я закликаю всіх, я сам це роблю, і наша команда молодіжна вже активно до цього долучається, йти в вузи, в школи і займатися просвітництвом. Долучати до нашої діяльності все більше і більше людей. Неважливо, яка, можливо, у кожного свій, можливо, в майбутньому шлях. Хтось буде піде в політику, хтось піде в бізнес, хтось в науку. Але займатися просвітництвом і затягувати молодь до активного суспільного соціального життя – це наше з вами завдання. Коли з 19 столітні просвітники-революціонери йшли в маси, так і ми будемо йти в навчальні заклади, в школи, там, де є молодь, і залучати їх до активного соціального політичного життя. І нарешті найголовніше наше завдання, яке ми будемо реалізовувати найближчі півтора роки. Ми громадська організація, але ми безумовно ставимо перед собою політичні завдання і цілі. Наша найголовніша мета і ціль – це перемога на виборах 2019 року. Тому кожен член молодіжного крила буде мати можливість реалізувати себе на виборах. У нас перманентні фактично наступного року будуть вибори в ОТГ, в об'єднані територіальні громади. Потім у нас будуть президентські, парламентські вибори. І таким чином ми заходимо в етап перманентного передвиборчого стану, в якому ми маємо показати свою силу, показати свою команду і перемогти в цій країні. Тому що дехто закликає до протестів. Ми готові до протестів. Ми готові захищати силою і на вулицях виходити, якщо потрібно, десь показати корумпованому чиновнику, показати владі нашу силу. Але я бачу і наша команда бачить завдання найголовніше – це не провести зараз бунти і протести і розвалити країну, а врятувати цю країну від розвалу. Тому що через нову революцію, яка, можливо, і потрібна, але, на жаль, країна її не переживе. Через нову революцію ми втратимо країну. Тому ми за демократичні, радикальні зміни через вибори. Так само, як 300 героїв Крут, студентів, стали на захист нашої країни, програли бій, але перемогли битву. Вони стали легендою і символом порятунку країни. І так завжди історично трапляється, що молода кров, вона рятує нашу країну. Я вірю, що всі ми переможемо. Я вірю в вас, я вірю в те, що ми разом зможемо здобути той досвід, тому що досвід – це найголовніше в політиці, щоб потім, прийшовши до влади, ми не розбазали той кредит довіри, який нам дали, як у нас часто трапляється. Ми, на жаль, бачили це в 2004 році, коли був величезний кредит до влади, і за кілька місяців це все пропало. Ми бачили це після Революції Гідності, коли прийшли до влади абсолютно не ті, хто робили цю революцію, і не ті, хто не заслуговували. Такої помилки ми не маємо допуститися. Тому наша школа молодіжного крила – це школа досвіду, це школа важкої праці наполегливої, школа допомоги людям. І через це ми здобудемо авторитет на місцях, через це уже найактивніші наші керівники обласних організацій мають авторитет і іноді роблять більше, ніж деякі парламентські політичні сили в областях. Тому що сьогодні всі тільки говорять і роблять щось перед виборами. Вони роздають подарунки, підкуповують голоси. Це не наш шлях. Наш шлях – це дорога до людей, до спілкування. І тільки так ми зможемо перемогти. Ми не партія олігархів, ми партія народу, ми партія народної перемоги. І саме такі люди сьогодні тут присутні. З народу, які мають волю до перемоги. Ми відновимо територіальну цілісність, це завдання нашої команди. Ми відновимо економіку і ми... Андрій Лозовий, мій колега, придумав дуже хорошу назву нашої економічної програми – економічний націоналізм. Ми поставили перед собою завдання протекціонізму нашої економіки. Ми здобули велику кількість перемог уже в парламенті, але ще більше здобудемо. Завдяки нашій спільній роботі і завдяки нашій вірі в цю перемогу. Тому у нас все є для того, щоб перемагати. Найголовніше – це ініціатива, енергія і це
Віра в перемогу. Я закликаю всіх вірити, я закликаю всіх до роботи і дякую за те, що ми разом. Нас стає більше, і це дуже сильно радує і додає оптимізму, що Україна все ж таки виживе і все ж таки буде процвітати. Слава Україні! Дякуємо, пане Дмитро.